Аби об'єднати та підтримати українських виробників, на базі Держпродспоживслужби створена національна платформа продовольчої безпеки. Через неї можна проінформувати учасників ринку про свої потреби, а також сповістити про наявні пропозиції. До цієї платформи активно долучаються і чернівецькі виробники. Більше подробиць знають мої колеги. Аби підтримати українських виробників та забезпечити безперебійне постачання харчових продуктів у цей непростий для країни час, на базі Держпродспоживслужби створили національну платформу продовольчої безпеки. Зараз важкий стан і з тим, що введений воєнний стан у нас в державі, і в зв'язку з тим, що йдуть перебої із постачанням харчових продуктів, їх виробництвом, не всі в повній мірі можуть повноцінно працювати. Платформа дозволяє об'єднати зусилля військових адміністрацій, виробників харчових продуктів, торговельних мереж та міжнародних організацій для стимулювання розбудови української економіки, навіть в умовах війни. Вона є зручним інструментом для пошуку найнеобхідніших продуктів і товарів широкого вжитку та пропозицій для виробників із урахуванням логістичних можливостей. Це така єдина платформа, де кожен оператор може побачити, в кого яка потреба, в кого яка пропозиція. Тобто іде обмін інформації для того, щоб якнайшвидше це зробити в такому реальному часі, онлайн-режимі. Найбільший попит є зараз на ті продукти, які необхідні для волонтерських служб, каже Тетяна Стефаник. Молочна продукція – це гуманітарні продукти, там не тільки є продукти харчування, там, тобто всім, чим сьогодні займається волонтерська служба і що потрібно по потребах. Чернівецькі виробники активно долучаються до національної платформи продовольчої безпеки. Так, на сьогоднішній день вже зареєструвалися і почали працювати більше 100 користувачів, розповідає Тетяна Стефаник. На сьогодні ми бачимо в регіоні, тобто безпосередньо нашої області, таких 9 операторів ринку. Якщо дивитися в загальному по всій платформі, то на сьогоднішній день по Україні вже зареєстровано близько 1200 операторів ринку. До слова, національна платформа орієнтована на задоволення потреб учасників Збройних сил України, територіальної оборони, громадян України та торговельних мереж. Реєстрація та робота на платформі для всіх учасників безкоштовна. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.